Слава Україні! Ось така чудова, ергономічна, класна, стильна та просто гарна індукційна підривна машинка ПМ4. Ця підривна машинка енергонезалежна. Її вага 400 грам, заявлений максимальний опір електровибухової мережі 20 Ом. Максимальна кількість послідовно з'єднаних електродетонаторів 5 штук. Максимальний опір при паралельній мережі 6 Ом. Максимальна кількість підключених паралельно електродетонаторів 2 штуки. Машинка зручно поміщається в руку. Зверху вона має ось такий штовхач. У нижній частині розташований світлодіод для перевірки електроланцюга. 2 клеми, між якими розташоване пластикове коромисло. Потрібно на нього натиснути, щоб можна було вставити у клему дріт. Це коромисло є слабким вузлом у цій підривній машинці. Тому з ним потрібно поводитись особливо обережно. Не варто у клеми затискати дуже товсті дроти. Або одночасно натискати на це коромисло ось так з 2 сторін. Тут є ось така річ, яка у книзі названа важелем. Зараз машинка у небойовому положенні. У цьому положенні машинка може перевірити мережу на цілісність. Коли ви отримуєте у руки ПМ4, її потрібно перевірити на працездатність. Потрібно з'єднати дротом клеми. Та у небойовому режимі натиснути або вдарити по цьому штовхачу. В момент, коли ви його відпустите, та він повернеться у початкове положення, індукційна котушка через резистор подасть струм. Якщо електроланцюг цілий та машинка справна, діод блимне. Як бачите, машинка справна. Для перевірки електровибухової мережі потрібно зробити аналогічні дії. Підключити до клем електродетонатор або електровибухову мережу. Але не забувайте про заходи безпеки, що електродетонатор не можна перевіряти, не забезпечивши собі захист від потенційних уламків. Підключили, в моєму випадку, електросірник. Так, її потрібно бити, я натискаю, стараюсь зробити акуратніше, щоб вам було добре видно. І зараз в момент, коли я відпущу, діод має блимнути. Діод блимнув, електросірник робочий. Щоб перевести підривну машинку у бойове положення, потрібно зверху ось цю річ відтягнути та провернути на 90 градусів та пустити обратно. Її крутити можна у будь-яку сторону, це не важливо. Коли ви її повернете, цим самим ось ця річ, вона заблокує коромисло. Тобто ми вже не можемо від'єднати від клем дроти. Також тут буде видно червона фарба, яка якби натякає на те, що машинка у бойовому режимі. Та після цього потрібно як можна швидше вдарити по штовхачу. Також тут ще є ось така стрічка для зручності маніпуляції з нею.
всі індукційні машинки суттєво залежать від швидкості натискання на ось цей штовхач, який буде штовхати якір. Відповідно, чим швидше якір пройде через котушку, тим сильніший буде імпульс. Ось приклад при опорі у 10 Ом, коли по штовхачу я вдарив максимально швидко. Струм у піку 2,28 ампера. А ось приклад, коли вдарив по штовхачу, нормально, але не те, щоб дуже сильно старався. Струм у піку 1,68 ампера, що на 24% менше, ніж при швидкому ударі. А ось приклад плавного натискання, коли по штовхачу я не вдарив, а його плавно втиснув. Струм у піку 0,86 ампера, що на 62% менше, ніж при швидкому натисканні. Тому швидке натискання на движок у індукційних підривних машинок є дуже важливим. У режимі перевірки цілісності електроланцюга ця машинка може перевірити суттєво більше, ніж її робочий опір. Використаю магазин опору. Ставлю на нулі. Під'єдную до підривної машинки. Зараз у режимі неробочому, у режимі перевірки мережі. Давайте поставлю 200 Ом. Нагадую, що тут важлива тільки швидкість, з якою ми будемо відпускати, а не з якою ми будемо натискати. Тому тут можу я і просто втиснути. Діод блимнув, тобто електромережа у 200 Ом ціла. Давайте 600. Слабкіше, але блимнув. Тобто електромережа все ще ціла. І поставлю, давайте, 1000. Нагадую, що в мене ця декада написана 1000, але тут крок по 100 Ом. Тому 900 Ом на цій декаді і одна поділка на цій в мене буде 1000 Ом. Як бачите, все ще блимає. На 1000 Ом опору. Що є таки доволі гарним показником. Ця підривна машинка постачалася з ось такими котушками дроту. В комплекті була одна підривна машинка та дві ось такі котушки. Вона з одної сторони має дроти та з іншої. Ці котушки, вони є одноразові. Всередині алюмінієвий дріт. Заявлений опір однієї котушки 8 Ом. Але фактично зазвичай він суттєво менший. Приблизно 4-5 Ома. Ось, наприклад, опір цих двох котушок. Приблизно по 4 Ома. Заявлена довжина дроту 50 метрів. Але фактично, знову ж таки, вона зазвичай менша. Приблизно від 40 до 50 метрів. Я перевіряв. В мене є машинка Франкенштейн, завдяки якій можемо подивитися її нутрощі. Складається машинка, звичайно, що з корпусу, штовхача зі штоком. Тут зверху є ось така резиночка. Тут є кільцевий магніт, корпус магнітопровід, індукційна котушка, якір та нижня частина корпусу, де розміщений механізм перевірки електромережі. На жаль, тут його частково немає, але його роботу розглянемо пізніше. Ця машинка має магнітоелектричний принцип дії.
ось так збирається. При ударі по штовхачу шток впирається у якір та рухає якір, тим самим розриваючи магнітний ланцюг. Так, не буду бити, спробую штовхнути. Так, не хочу її доламати би. Ось. Тим самим розриває магнітний ланцюг. В індукційній котушці виникає електрорушійна сила, яка передається далі по ось цим дротам. При відпусканні штовхача під дією магніту якір повертається назад та ще раз створює електрорушійну силу. Ось схема роботи механізму перевірки цілісності електромережі. На схемі індукційна котушка, діод, резистор, світлодіод та перемикач. Та ось тут дві клеми. У транспортному положенні, тобто ось такому, коли червоне сховане та коромисло розблоковане, ці контакти розімкнуті. Підключаю електросірник. Підключаю підривну машинку. Коли зараз вдаримо по штовхачу, якір почне рухатись по котушці генератора, внаслідок чого з'явиться електрорушійна сила, яка в залежності від напрямку руху якоря матиме різну полярність. При нажатті на штовхач полярність струму буде зворотна до полярності провідності діоду, і струм через нього не пройде. Коли штовхач буде відпущений, він з якорем повернеться у зворотне положення під дією сили тяжіння магніту та створить струм зворотної полярності, який вже пройде через ось цей діод, резистор та світлодіод. Струм перевірки у піку 448 мА. Доволі багато. Але сили імпульсу недостатньо для ініціювання електродетонатора ЕДП або ЕД8. Якщо електромережа ціла, світлодіод блимне. Відпускаємо і має блимнути. Світлодіод блимнув, сподіваюся, вам було видно. Мережа ціла. Коли переводиться ручка перемикача у бойове положення, ці контакти замикаються та створюють електроланцюг, який паралельний ось цьому електроланцюгу. Так як у цього нового електроланцюга опір буде менший, ніж у цього, де є резистор, струм буде рухатись через цей електроланцюг по шляху меншого супротиву. І неважливо, якої струм буде полярності. Тобто, і коли ви натиснете штовхач, і коли штовхач повернеться назад, струм буде рухатись ось так. І резистор не буде обмежувати струм. Та відповідно відбудеться підрив електродетонатора. Щоб використати катушку, потрібно відкрити там, де кришка більша. Тут під дротами побачите отвір. Саме ці дроти мають йти до детонатора. Щоб було зручніше, одразу прив'яжемо.
Під'єднуємо дроти до детонатора. Не забуваємо розвести, щоб не замкнули контакти. Вставляємо детонатор у заряд. І тепер, коли ми просто ось так будемо відходити, катушка буде ось так розмотуватись. На місці підриву відкриваємо меншу кришку, дістаємо дріт та під'єднуємо до підривної машинки. Перевіримо мережу. Мережа ціла. Переводимо бойовий режим. І увага! Вогонь! Розберу катушку, покажу, що всередині. Тут вона має сплавлений пластик та різьбу. Пластик я вже сплавлений зламав, тому просто відкручуємо. Так, шайбу цю зняв. Всередині ось така ще одна шайба. Зверху такий пластиковий елемент та картонно-паперова гільза. Цей пластиковий елемент потрібен для того, щоб от сюди вставляється дріт, який виходить до підривної машинки, і воно його тут затискає. Тобто, щоб ви не змогли в цю сторону сильно його потягнути. Ось так виглядає паперова гільза. Всередині є ще одна паперова гільза. Тут вона склеєна. Тобто край її приклеєний, але всередині вона не приклеєна. Тут є ще одна шайба, яка розділяє цю гільзу. Так. Тобто тут всередині є ще одна така гільза, ще одна ось така намотка. Зараз набачу. Напевно, приклеєно, не буду розривати. А може і буду. Чому це не буду розривати? Буду, звісно. Так, ну, доволі добре проклеєно. Можливо, вона на основі цієї гільзи була намотана ось ця. Ну, в загальному, щоб ви розуміли. Тобто є зовнішня гільза, всередині одна гільза, друга, та між ними ось така шайба. Між ось цим папером, тобто всі оці витки, намотаний дріт. Так як у катушці дрота йде два, тому один дріт намотаний на одній катушці, другий на оцій, так скажемо, паперовій катушці. Другий дріт на ось цій паперовій катушці. Тут одна шайба і друга шайба. В момент, коли ви тягнете дріт,
один дріт розмотується з цієї котушки, а другий дріт з цієї котушки. Тому вони не заплутуються. Ось така цікава схема. Я провів дослід, де перевіряв максимальний опір, при якому ПМ4 зможе ініціювати радянський ЕДП. ЕДП для цього досліду в мене був лише один. Починав я від 100 Ом та у випадку неспрацювання зменшував опір на 1 Ом. І на 42 Омах опору ЕДП був ініційований. Це є дуже багато, як для такої підривної машинки. Якщо рахувати силу імпульсу лише у тих клітинках, де струм більше, ніж 550 мА, тоді отримуємо приблизно 1,08 мілісекунди помножені на ампер у квадраті. Доволі малий показник. Максимальний струм у піку був 1,1 ампера. Перевіряємо опір. Так, 41 Ом, ну і 1 Ом був детонатор. Я заміряв силу імпульсу, який видає ПМ4 при різних опорах. Заміри ускладнювалися непостійністю значень на осцилограмі, тому що не можна абсолютно однаково вдарити по штовхачу. При значенні у 18 Ом у мене вийшло 4,2 мілісекунди помножені на ампер у квадраті, чого достатньо для гарантованого підриву ЕДП. Але це при умові максимально швидкого та натхненного удару по цьому движку. А 18 Ом – це 1 ЕДП та 200 метрів СПП-2 у дві сторони. Тому шліть у дупу всіх тих, хто говорить, що вона може прокачати менше, ніж 100 метрів СПП-2. Якщо ви не розумієте цих розрахунків, дивіться відео про електричні засоби підриву, посилання на яке буде у описі. Я не рекомендую використовувати ПМ4 з ЕДП з мережею загальним опором більше, ніж 18 Ом. При підрахунку сили імпульсу я рахував тільки той час, де струм був більшим або дорівнював 550 мА. Чому саме так, я пояснив у відео про електричні засоби підриву. Те, що ця машинка може ініціювати ЕДП при 42 Омах опору, це більше виключення, ніж правило. І вона навряд чи стабільно ініціює детонатори при 42 Омах опору. Але якщо ви будете використовувати ЕД8, для якого потрібна менша сила імпульсу, яка дорівнює 2 одиниці мілісекунди помножені на ампер у квадраті, тоді при опору у 27 Ом сила імпульсу буде дорівнювати 2,9 одиниці мілісекунди помножені на ампер у квадраті. Але це при умові натхненного натискання. Підписуйтесь на канал, далі я знайду ще якусь цікаву підривну машинку. Але навряд чи зможу знайти щось настільки класне, як ПМ4, але щось знайду.